Понад 40 вільних вакансій. В комунальні підприємства Івано-Франківська кличуть на роботу. Найбільше бракує кадрів теплокомуненерго. Є також потреба в автопарк, це на екскаватор. Тобто водій екскаватора. Три в мене є, але ще б одного ми взяли, так як техніка є, в мене ще простої є. Нема комусь сідати. В цьому є питання. Можливо, ще декілька слюсарів. Я кажу, можливо, один-два зварники. Зараз вже йде до закінчення ремонтних робіт, тому це питання вже не так гостро стоїть. Це питання гостро стає по закінченню опалювального сезону. За останні роки, кажуть, в комунальному департаменті критичну ситуацію з кадрами таки врегулювали. Зокрема, що стосується прибиральників. Все за рахунок підвищення заробітної плати. Щоправда, зараз роздумують над тим, аби мінімізувати людський ресурс. Ми без задоволення тих людей, які в нас є прибиральники, замінили їх механізованим прибиранням. Тому що, звичайно, що якщо один пилосос сучасний замінює 30 двірників по часу, він встигає прибрати, то звичайно, що краще взяти пилососи, посадити туди водіїв, і вони будуть прибирати набагато якісніше, набагато швидше місто. І дешевше для міського бюджету це знову ж таки буде. Машина багатофункціональна, яка забезпечує і в зимовий період прибирання, і вона може листя збирати з газонів, вона може відповідно сніг сувати, вона може посипати дороги, якщо це є необхідно, вона може мити. Наразі місто потребує робітників з благоустрою, зокрема трьох трактористів. Зарплату їм обіцяють 10 000 гривень. Тетяна Пасічник, Віталій Магалаті, телеканал 402.